Ця історична двоповерхова споруда не житлова, тому вона чекала своєї черги на ремонт. Роботи розпочалися у травні, потім була перерва через інженерні узгодження. Наразі ремонт даху продовжили. Зараз проходить демонтаж старої кровлі, знімається стара обрішотка, старий гідробар'єр, зачищаються всі дерев'яні конструкції, робиться новий карніз, ну і далі монтаж нового гідробар'єра, нової обрішотки і нового кровельного матеріалу. Наразі дерев'яну частину даху вже відремонтовано. Щоб захистити споруду від опадів, попередньо вкладають гідробар'єр. Загальна площа покрівлі становить близько 500 квадратних метрів. Роботи нині виконано вже на 90%. Вкладають профнастил на вже встановлений гідробар'єр. Що першочергово – це відремонтувати дах до настання осені. Працівники зазначають, якщо погода дозволятиме, ремонт даху буде завершено протягом 2 тижнів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.